Миколаєві 9-річний хлопчик загинув у смітті на звалищі. Він коперсався в непотребі і раптом стався обвал. Дитину витягли, але врятувати не вдалося. Працівники полігону кажуть, мисливці за вторсировиною роблять дірки в огорожі та риють підкопи, аби і навіть табір ромів із Закарпаття навіть осів поруч, аби постійно порпатися у смітті. Звідти був і загиблий хлопчик. Подробиці дізналась Олена Горячева. Страшна смерть під горами сміття. Трагедія сталася в середу на звалищі неподалік Миколаєва. 9-річний хлопчик разом із мамою і маленьким братиком коперсався в непотребі. Раптом величезна купа сміття обвалилась. Родичі витягнули хлопчика з-під завалу і доправили до лікарні. Але дива не сталося. Дитину привезли мертвою. Відсутствувало дихання і відсутствувала сердечна діяльність. Наш персонал оказував медицинську допомогу в повному об'ємі, легочно-сердечну реанімацію. К сожалению, спасти ребенка не удалось. Загиблий хлопчик з родини ромів, які приїздять до Миколаївського полігону із Закарпаття на заробітки. За бетонним парканом звалища вони навіть збудували собі ціле містечко. Торік виламали частину огорожі і постійно влаштовують підкопи під плитами, скаржаться працівники. Вони там, скоріше всього, либо копали метал, либо ще там щось робили, там, ну, непонятно. Скоріше всього, може там якийсь кусок металолому він побачив, там дернув його, розумієте, відповідно, відбувалося це обрушення. Там провели, зробили траншею для того, щоб мусор, коли вони будуть навалювати зверху і навалювати знизу, щоб він не вийшов якби за пределы дороги. На підприємстві скаржаться, що не можуть вигнати чорних сортувальників. Не вистачає людей на території в майже 40 гектарів. Тож на звалищі безперешкодно працюють десятки дорослих та дітей. Вони шукають і продають метал, пластик, скло і папір. Сьогодні роми на роботу не пішли. Побоюються, що їх виселять. Про обставини трагедії розповідають кілька версій. Мовляв, діти не працювали, а просто гралися. Іде жалоба. Будуть нас ганяти відсюди. Так засипав якось земля малого. Звісно, що жалко. Бавились там, грались з меншим братчиком. До закінчення розслідування міський голова відсторонив від посади директора комунального підприємства, якому належить звалище. Поліція розслідує нещасний випадок, призначено експертизи. Щодо містечка ромів, тут правоохоронці безсилі їх виселити. Вони знаходяться поза межами полігону сміттєзвалища, органами місцевого самоврядування, проводить рейди, неналежне виконання батьків їх обов'язків до батьків, дітей, які там також проживають, складаються адміністративні протоколи. На полігоні твердять, якби місто придбало сортувальну лінію, у ромів не залишилося б роботи. Але депутати не хочуть витрачати на це 10 мільйонів гривень. Розмови про будівництво сміттєпереробного заводу безрезультатно точаться вже два десятиліття. І трагедія у львівських Грибовичах, коли загинуло одразу троє людей, нікого нічого не навчила. Олена Горячева, Даніїл Сліж, «Факти», ICTV.